особисту резиденцію прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху у Кесарії на Середземноморському узбережжі атакували дрони камікадзе. Їх випустила Хезбола з Лівану. Повідомляється про 3 безпілотника, 2 збили, 1 влучив у будівлю. Канцелярія глави ізраїльського Кабміну заявила, що на момент атаки прем'єра Нетаньяху та його дружини в резиденції, на щастя, не було. У інтерв'ю Financial Times президент України Володимир Зеленський фактично підтвердив, що на Заході розглядають варіант прийняття України в НАТО в обмін на відмову від окупованих територій. Утім, за словами глави держави, західні чиновники уникають відкрито говорити про це. Такі ідеї обговорюються кулуарно, і ніхто не наважується офіційно озвучити такий варіант Україні. Президент додав, що ця позиція шкодить довірі та вимагає прозорого діалогу. Володимир Зеленський також висловив готовність розглядати мирні пропозиції від інших країн за умови, що вони будуть реалістичними і не підриватимуть підтримку України. Бразилія, у вас є план? Чудово. Пропозиції від Китаю? Ми не проти. Але, хлопці, будь ласка, не розділяйте нас, зауважив наш президент Володимир Зеленський.